Бажаю здоров'я. Бажаю міцного козацького. Друзі, знову я знаходжусь у підрозділі СІДА, це наші БПЛАшники, але хочу сказати, що вже вони не рота вогневої підтримки, і роти вогневої підтримки вже немає. Нас розформували по системі НАТО, там корпуса чи ще щось, і я вам це все у інших відео розповім. Хлопці зараз воюють у стрілецькому батальйоні, вони окремий взвод БПЛАшників, займаються тим же, що і до цього. І сьогодні я хочу познайомити вас з оператором БПЛА, це Хохол. І він буквально день назад вийшов з позиції, там така історія була, їх там і палили, і що тільки не було, то зараз буде дуже цікава історія, то поїхали. То, як завжди, перше питання, скажи, чому позивний Хохол? Та так якось вийшло в 22-му році, коли починалась війна, ми прийшли добровольцями і з хлопцями спілкувалися. У нас хлопець один був, приїхав з Польщі, повернувся, так як всі тікали, а він поїхав на війну. Сім'я вся була там. Він на польській мові так розмовляв і придумали йому позивний поляк. Другий хлопець, що з нами був, на жаль, він вже з нами не воює. Він живий, але по таким обставинам не воює вже, списали його. Йому придумали позивний Чех. Я говорю, я тоді буду Хохол. І це в нас тройка борзих така була, скажімо так. Тому ми трималися, але хлопці зараз десь там, на жаль, Віталіку Чеху відірвало ногу. Він зараз у себе вдома, а у поляка там проблеми зі слухом. Остався я сам з тої трійки борзих, скажімо так. А як ти взагалі потрапив до ЗСУ? Сам пішов. В якому році? У 22-му. 4 березня я оформився в 93-ю бригаду і до сих пір тут. Ти одразу в БПЛАшники потрапив? Чи... Ні. А як? Я зразу був в Птадині, це противотанковий дивізіон був у нас, ми на Стугнах воювали. Потім я попав в Рупак, був трошки FPV-шником, а потім перейшов в аеророзвідку. А скажи, конкретно, чим ти займаєшся в аеророзвідці, які у тебе завдання? Я оператор БПЛА, я як проводжу аеророзвідку, плюс я можу бути як штурман. Тобто я можу коригувати самого оператора, підказувати йому ту чи іншу точку на карті, на самій. І плюс сам літаю, справляюся з задачами, поки що нарікань не було. Розкажи, крайній вихід з позиції, що там у вас трапилось, як все відбувалося? На самом ділі не знаю, як так трапилось, що я якраз був як штурман, коригував оператора. І в нас пропало світло, пропав інтернет, все пропало. Я щось думав, що у нас щось з генератором, думав, що закінчився бензин. Я ж йду до генератора ціленаправленно, відкриваю дверки, там у нас, в принципі, все цивільненько було так. Відкриваю двері, туди дим як повалив, я в шоці. Кажу, хлопці, горим. Я не знаю, бля, що робити, ми горим нахуй. Повністю, блядь, бензин, короче, блядь, сука, генератор, блядь, сука, он падає, все, короче, блядь. Ми, блядь, огнетушителей нема. Один огнетушитель був, використали. І нас, короче, зажигалками, скоріш всього, зажигалками, бо там все сухе таке, такий сухостой, короче. Вони, кацапи, випалюють нам посадки, знищують дерева.
щоб не було нам де ховатися. От. То було трошки було стрьомненько. Ну, ми приборкали займання полум'я, але ну, іменно в самому бліндажі. А то, що з надвору, воно горіло майже сутки. Майже добу, да, у нас була пожежа, погоріли кабеля у нас, коротше, пару антенн ми спасли, от, Starlink згорів. Ну, все, що було на вулиці, там повигорало, а те, що було внутрі, то ми спасли. Як виходили? Виходили більш-менш тихо, але був інцидент, хлопці на машині вирішили заїхати туди. Ми виходили, кацапи одразу почали насипати. І нам трохи прилетіло, то було трошки стрьомно. А вже отут, от ближче додому, так трохи підрослабились, ще й прилетіла FPV-ха. То трохи в вухах дзвенить, ну нічого, переживемо. Мілочі життя, так сказати. Ну, розкажи, яка в тебе взагалі сама екстремальна ситуація була за стільки років війни, яку ти згадаєш в першу чергу? Попередній вихід, забігають хлопці, кажуть, у вас ноші є? Кажу, да, хлопці, є, даю їм ноші. Якраз починався дощ, вітер був. Каже, треба допомога, ми вискочили, коротше, FPV-шка хлопцеві в ноги прилетіла, відірвало йому ногу, ми його бігом на ноші. Це таке, що саме-саме, трохи потім було моторошно. Ми його несли, коротше, потім квадрик, летів, ну, тому що дощ і вітер був. Ми його, потім в групі написали, що ми його врятували, життя врятували хлопців. Це таке, що, знаєте, це, що от було буквально там пару тижнів назад. Була ще ситуація, теж хлопців, ну, я не знаю подальшу його долю, але я надіюсь, що ми врятували йому життя, бо початок війни був. Це, мабуть, квітень, кінець квітня, початок травня. На Харківщині ми воювали тоді. У нас як пікапів як такових ще особо не було. Були, звісно, ну так. Ми на буханках їздили, кацапських, буханках. Заїжджаємо, а вони ще, такі сірі, із красними крестами, як раніше скорі були. Швидка допомога при Радянському Союзі. І хлопці вилітають на мотолиги і кажуть, у нас тут дуже важкий, потрібно рятувати, ви медики. Я говорю, ні, хлопці, ми противотанкісти. І вони кажуть, ні, треба спасати. І ми, коротше, вигружаємо стугну, ракети, все. Хлопця бігом, коротше, грузимо, а в нього, а як це українською, брюшне поранення було. В живіт, коротше, осколок прилетів, він там, це було моторошно дуже. Молодий хлопець, йому там чуть-чуть за 20, там 20, може 2-24 роки. Ми потім знайшли в автомобілі своєму телефон його, відвезли туди на стабік, віддали. Ну, я сподіваюся, що ми врятували йому життя, бо це прям теж моторошно було. А так, ото всякі такі обстріли, всяке таке, теж страшненько, ну, переживається. А коли, намагаєшся врятувати чиєсь життя, побратима чи просто хлопця якогось, якого ти навіть не знаєш, він не з твого підрозділу, то це добре. І коли тобі кажуть, що все добре з ним буде, понятне діло, що кінцівку вже не вернеш, ну, тим паче, буде людина жити. І зараз взагалі протезування таке, що є нога, що нема. Можна спокійно жити.
Ну, як мінімум, якщо вірить інтернету, як хлопці ходять. Ну, я знаю багатьох хлопців, які Віталік Чех, 23-й рік, я до нього після Нового року заїжджав провідувати його. Його вже протезували, і він мене біля кафе зустрічав на своїх двоїх. В джинсах, в світері, я, ого, кажу, Віталік. А потім ми приїхали до нього додому, він такий, протез знімає, коротше, і на милицях. Я говорю, тобі так удобніше? Він каже, да. Зараз, поки нога привикне. То він спокійно ходив. Ну, трошки прихрамував, ну, якщо ти не знаєш, то, ну, мало ли десь там, то людина спокійно собі йшла на своїх двох ногах. Так що, А по ураженням ворога, яка ціль, яку ти пам'ятаєш? Велику Камишеваху. Ми вразили танк тоді, це коли на Стугнах воювали. Підбили танк, але він, другої ракети не було, і його, утягнули. Таке було, да. Вони виїхали, там лісочок такий був. Саме таке, ну це що ураження в мене було, одне. От. Ще було, стрьомненько, як ми виїхали з-під обстрілу, сіли там посадочка, так поле якраз озима, коротше, сходить, так красиво. Кажу, хлопці, вертушка заходить. А вже сил нема просто. Просто не було, ну ні в кого сил не було. Ми такі сиділи, коротше, тут вертушка піднімається, така над посадкою і в нашу сторону, за полем посадка, не над нашою. І коли, з посадки такий димочок, пух, падає паразит К-52, хлопці наші збили його, і ми такі, слава Богу, молодці, так прикольно було. І всі так, з полегшенням вдихнули повітря, було так, тому що вже правда не було сил. І, не дай Бог, він би по нам працювати почав би, то невідомо, давав би я це інтерв'ю чи ні. А ти вже думав, чим ти будеш займатися, коли війна закінчиться? Ну, як сказати, я 22 роки робив меблі корпусні до війни. Ну, буду навіть, я думаю, що далі буду продовжувати. Ну, що робити? А що б ти зараз сказав би людям, які чекають закінчення війни і дивляться тільки новини і вірять тому, що кажуть неділя, 2, 50 днів і так далі? Ті, хто кажуть неділя, 2, 50, там, 70 днів, не знаю, вірте в ЗСУ, допомагайте в ЗСУ. І ми надіємося, звісно, що допомога буде з Європи, зі Сполучених Штатів, але крім нас, нашу історію писати ніхто не буде. І ми перемагаємо ворога, повинні перемагати ворога на своїй землі, бо крім нас цього робити ніхто не буде. Ні американці, ні німці, ні англійці, ніхто не піде за нас. То, Хохол, дякую за таку цікаву розповідь. Ми будемо продовжувати знайомити вас з різними військовими 93-ї бригади. Також Хохол нам ще буде розповідати ще цікаві історії, у нього там багато є що розповісти, то обов'язково ще ми зустрінемося. А ми продовжимо боронити нашу країну і ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон!